чи їли ви коли-небудь куліш гетьмана Мазепи? Гетьмана Мазепи? Ні, ніколи. А хочете скуштувати? Дуже. То що, поїдемо до нашого давнього знайомого пана Юрія? Ковтуненка? Так. Давайте поїдемо. Ой, поїхали! Шукаємо його. Боже мій, які люди! Доброго дня! А де наш фартух, який ми вам подарували? Є тут. Є? Так. Бережете його? Звичайно. На свята одягаєте? Ну що, будемо сьогодні готувати? Так. Будемо куліш від гетьмана Мазепи. Від гетьмана. Від гетьмана. Ми сказали гетьмана, бо це гетьмана. Гетьмана Мазепи, да. Різниці немає. Ну що, пройдемо? Так. Давайте пройдемо. Ой, пані Валентіна! Картопелька. Богиня, богиня, не бензоколонки, а картоплі. Ну що ж, пане Юрію, так з яких інгредієнтів складається той куліш? Вначалі горох. Горох. Горох? Горох. Боже, нічого. М'ясо. А м'ясо яке? М'ясо любе, можна. Любе м'ясо, так. Цибуля, морква, перчик, приправи. Вершкове масло. А, так. До речі, 73% жирності. Ага, це ага. Тобто, щоб воно було жирненьке. 73. Ну і саме головний. Так. І саме головний. Пшено. Горох відварений, да? Горох я відварив. Угу. Так, і з чого ж почнемо закладати? М'ясо горох. М'ясо горох. Ну що? Я м'ясо. Я вже в пупу крала. Я горох. Люблю горох, бобові. Давайте, так. Поїхали. Ви просто музику любите, кума. Так. А скільки гороху приблизно? Ну, іде кіло на кіло. Скільки ви його, замачували? Я його... А ви приварювали його, так? Так, варив. Варили? Я його приготував, щоб швидше. Зрозуміло. Дайте хоч щось зроблю, пане Юрію. Добре, прошу. Бо кума скаже, що я нічого не робила і, не дасть мені потім їсти. Я сама, я посчитаю пупки. Ні, ну це капець, ти знаєш куди? Я порахую пупки. Ну що, поїхали? Так. А, краса яка, боже мій, слухайте. Ні, ну, слухайте, ну це я вперше. Шість. Ага, це я як до вас прийду у кума в гості, то ви будете рахувати вареники? 10, 11, 12, 18, 19, 20. Ну тоді 30. І 40. Ні, ну це неможливо, слухайте. Це у мене кума так кума, бачите, рахує. Рахує, скільки ж там... У пана Юрія кусочків, шматочків м'яса. Давайте ще цибуля, морква. Ага. Ой, боже мій. Кума. Ви в мене супер-мега-господиня. Я на вас рівняюся, кума. А, що, додати солі? Одразу сіль, так? Так. Скільки? І що, ми накриваємо, так, пане Юрію? Накривайте. Кума, давай. Пане Юрію, а пшено питають, коли ми будемо закладати? Воно повинно закипіти хоча б. Воно прокипить, а потім все. Ага, прокипить? Так, так. Все, клас. І чекаємо? Чекаємо. Скільки? А я хочу запитати, як ми можемо чекати? От як, просто стояти, дивитися на небо, дивитися на річку? Ти можете картоплі скуштувати. О! А під що? А під що? Є під що? Там вино є. Ага. Вино дуже смачне. Так. Ну що, Україна, давай підемо. Дзінь-дзінь, буль-буль, сьогодні свято, день сім'ї. Як же ж без цього? Пішли. Наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, об'єднаймося, бо багатько нас є. За нас! Клас! Обожнюю вас!
Кума, щоб не була голодна. Боже, яка вона сьогодні добра, дивно, чому? Чому? Свято ж міжнародне. Може тому, що я її вже привітала з її днем народження? Тарілку з картоплею дала, вилку не дала. Ну, давай, дивись, знаєш, отаке. Кому ще виделочку? Боже, щиро дякуємо. Ну що, Україна? Кому, кому? Поки кому? Там кулішик вариться, ми з вами спробуємо картопельку, так? Мего смачно, мего смачно. Так, хлопці, налітайте. Кося, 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 то ідіть. Сп'янієте. Пане Константине, давайте. Будь ласка. То мені багато. На двох? Вибираєте собі жінку? Жінку? Ну, яку сьогодні. Боже, що це таке? Що це за смаколики? Гречаники. Гречаники всі. Слухайте. Свинячі сіті. Я готувала, пам'ятаєте гречаники? Да, ой, смачні. Ну, мене вони розвалювалися. Ось все, що треба, погано бачите? Погано замотали в сітку. Давайте вам покладу, давайте, та давайте. Та мені є вже. А ви ж те, ростіть. Краще вилочку дайте. Слухайте, знаєте, що гречаники, ось в чому справа, що треба... Свиняча сітка. Так, да, свиняча сітка. Ой. Боже, так, слухайте. Кому ще гречаники? Наша старовинна страва, українська страва. Гречаники. Кому знаєте, гречаники? Прикро, що в ресторанах не продають. Рідко в яких. Ну що там, кипить? Ой, кипить. Краса. Горох, м'ясо, ой, яка цибулька краса. І морква. Ну що, кидаємо пшено? Ні, ще рано. Ще рано? Пшено, ні, рано. Ще погулять? Так, ще погулять. Ще погулять. Пішли гулять. Да. Кума, давайте у ми... У вас музична пауза буде. Музична пауза. Зараз ми щось заспіваємо. Пішли, так? Да? Так. Пішли до пані Оксани. Пішли. Пішли. Пані Оксан, слухайте, ідіть, ми хотіли з вами поговорити. Пішли. У каміші. У каміші. А це безпечно? Пані Оксано, у нас... Так, от ми до вас хочемо... ми до вас звернутися хочемо, щоб ви нам допомогли. Пісню якусь. У нас музична зараз... Пауза. Пауза. А ви вже знаєте, яку ви хочете пісню? От підскажіть, от а дивлячись. Яка тема? Я не знаю, сьогодні зранку тут так соловей співає. Слухайте. Можливо про... Солов'я? Ою, вишне, да? Знаємо, а давайте цю пісню ми залишимо на кінець. Давайте. А, давайте. А, щось зараз? А зараз щось таке веселеньке. Що ви знаєте, якусь веселеньку пісню? Пані Оля, Валя, давайте нам якусь ви от пісеньку нам таку веселу казали. Я люблю «Ішло дівча лучка». Давайте. Скільки? 300 чи 600 тисяч пісень в українській? 600. 600 тисяч. І всі знають по одному куплету. Ішло дівча лучками, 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 несло варту з грушками, з грушками, з грушками, з грушками. Дівча ручки піднесло, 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 показало, що несло. Що несло, що несло, що несло? Кого люблю трушечки, трушечки, трушечку, трушечку, тому даря грушечку, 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 грушечку. У мене є фартух, фартух немає, тільки груші. Давай, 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 насипай. Насипайте груші. Мазек. Тому... Горох любив чи що? Ну, там, музично. Напевно, і горох, і пшено, знаєте, це яка грімуча смісь. Давайте все бахнути, ну, да? Та ви що, ми... Стільки люду з'їхалося сьогодні, да. Господи. Моя сама головна картина маслом, остання ложка, бачите? Вона бачите, як вона працює, так? Да? Отак, бачите? Отак завжди. Накриваємо, так? Да? Ми не горимо кума, ні? Ні. Ні ще, так? Да? Все, і чекаємо, так? Да? Все, чекаємо. Ну що там, кипить? Кипить. Кипить. Можна додавати вже приправи? Не все, не все, чуть-чуть. А ви знову не всю, тому що це перець. О, я так люблю. Клас. А я так люблю. Хто любить перчене? Я люблю. Фото. Та перестаньте трошки фото. Ще. Пшено любе, також горох. Додається, смаки додаються. Вони додають один, да, одного, один, да? Один одного, так. Збагачують. Збагачують. Масло в кінці. От зараз в кінці, зараз ми додаємо. Давайте, додаємо. А ви казали, картина маслом моя.
Ну ладно, сьогодні хай буде ваше. А я буду. Ну давай. А я буду. Я половинку йти. Давай. І розмішати, да? Поїхали. Опа. Подивіться, яка краса, а? Боже, яка краса. Тримайте, пане Юрію. Все ж таки це ваш акорд. Да. От я знаю, що ви блогерка, гастроблогерка, їздите по Україні, у вас навіть канал називається «Гастротури». Український гастротур називається. І що таке український гастротур? Він у нас є, той гастротуризм? Це просто неймовірний гастротур у нас, він є. І це... Я взагалі мрію, щоб, ви знаєте, от зробити от реально, щоб люди їздили конкретно на ті місця, де ми покажемо. Я мандрувала Україну, у мене перший канал – це «Мандри країною» з Лілією Рубан. І що мені? І у кожному регіоні мене пригощають такими смачними стравами, я їх не знала до цього, розумієте? А тут я кажу, слухай, кума, ти ж господиня, я господиня, давай їздити і показувати людям смачні страви, яка у нас Україна багата. І так виник український гастротур. І тепер, ви знаєте, я вам чесно хочу сказати, ви поїдете в Італію, один у них з виду в туризму – це гастротуризм. Розумієте? Чого у нас в Україні це не можна зробити? Алло, слухайте. Не роблять. Роблять? Та слава Богу! Алілуя! Запрошуйте, ми з кумою поїдемо. Готова пшено вже? Да, воно доходить, так? Так, так. 20 хвилин. Щоб воно постає. Обов'язково. Подивіться, все. Бачите? Зняли, поставили. 20 хвилин куліш настає. А ну покажіть, який він там красивий. Ой, який. Ще й булькає, бачите? Клас, краса. Мазепа, ти з нами? З нами! Пане Іване! Ну що, любі друзі, сьогодні неймовірна атмосфера, сьогодні свято, День сім'ї, і сьогодні зібралась, дивіться, така наша велика українська родина, да? Сьогодні тут у нас і відомі журналісти, і відомі ведучі, і Оксана, заслужена артистка України. Давайте святом, давайте, щоб наша Україна була ціла, єдина, і щоб отакі кухарі від Бога, як пан Юрій, він, де наш пан Юрій? Щоб вони почастіше нас запрошували і смачними стравами пригощали. Давайте, пане Константине. Пане Юрію, за вас щиро вам дякую, що ви нам таке свято сьогодні зробили. Гастротур. Да. Гастротур, яка єднає творчих друзів. Давайте. Творчих друзів. Капама, яка єднає творчих друзів. Давайте. За це і вип'ємо. Боже, любі наші, дорогі, ви вже такі, як рідня нам стали, знаєте? Вже рідні. Да, рідні. У вас самі головні подарунки наші є, да? Фартушки українського гастротуру. Так. Ми ще замовили, бачите, якось вдогонку,
такі будуть у нас колпаки. Колпаки такі, о, знаєте, кухарські. Кухарські. Да. Ну це ми вам довеземо, ще вони не готові. А сьогодні ми знов хочемо вас привітати з святом і подарувати. Дякую, дякую. Міжнародним дякую. Днем сім'ї. Ми сім'ї. Вже сім'я. Ми вже гастрономічна сім'я. Да, тому ми вас даруємо, даруємо це вино, що я ж кажу, свічечку запалили, сіли, очі один одному подивилися. В очі. Да, в очі. І закохалися знов. Дивимося всім і скажемо всім до нових зустрічей. До нових зустрічей. Ну що, кума? Так, Боже, такий день сьогодні чудовий. І по свято неймовірне. Неймовірне. І по нашій традиції. Давайте заспіваємо пісню. Давайте. О, чуєте? Так. Соловейко співає. Соловій, а давайте про соловейка. Давайте. Ой, у вишневому садочку там соловейко щебетав. Квік, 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 тьох, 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 ай-я-я, ох, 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 там соловейко щебетав. Квік, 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 тьох, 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 ай-я-я, ох, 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 там соловейко щебетав. Ой, у вишневому садочку позад дівчину погуляв. Квік, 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 тьох, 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 ай-я-я, ох, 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 позад дівчину погуляв. Дякую.